Керівництво області системно допомагає нашим військовим формуванням підвищувати обороноздатність шляхом покращення матеріально-технічного забезпечення. Цитую, зараз працюємо над постачанням у підрозділи спеціального обладнання, котре можливо знайти лише в обмеженій кількості через вузьку специфікацію та звичайно дефіцит на ринках. Зазначив очільникова Віктор Микита. За його словами, один із таких спецзасобів, які вже поставили на озброєння військових формувань із Закарпаття, цифрова автоматизована система управління кропива. Отра працює на базі електронних планшетів. Впроваджена на фронті АСУ Кропова дозволяє нашим бійцям скоротити час розгортання засобів артилерійської батареї фактично в п'ять разів. При цьому час на ураження незапланованої цілі скорочується втричі. Час на відкриття контрбатарейного вогню в десятеро. Підкреслив голова Закарпатської ОВА. Також Віктор Микита додав, що ця автоматизована система допомагає об'єднувати засоби розвідки управління та вогневого ураження в єдине інформаційне поле за класифікацію прийнятої в. Країнах НАТО кропиву можна віднести до систему типу С2. Віктор Микита подякував команді за роботу та партнерам, завдяки яким наші бійці отримали програмне забезпечення.